Президент дає доручення, що зробити, і каже, що не все залежить від уряду, що уряд, мовляв, нічого не може зробити із преміями високими «Нафтогазу». Неправда. Може зробити. «Нафтогаз України» – державна компанія, якою керує уряд України через наглядову раду. Ми звертаємося з вимогою до уряду зібрати засідання і прийняти рішення про розподіл 3 мільярдів доларів, які Україна отримала від Росії за виграш у Стокгольмському арбітражу. Сьогодні «Нафтогаз», посадовці «Нафтогазу» фактично хочуть привласнити ці кошти. Зокрема, через отримавши 30 мільйонів євро премії, я вже не кажу про мільйонні зарплати, які вони кожен місяць отримують. Але це не їхні гроші. Ці 3 мільярди доларів, які заплатила Росія, це кошти кожного українця, який переплатив за дорогий російський газ. Це кошти кожного українського підприємства, які платили по 500 доларів за 1000 кубів газу. Тому, куди ми пропонуємо спрямувати ці кошти? Перше, уряд зобов'язаний своїм рішенням розподілити ці кошти на енергомодернізацію, щоб люди не за власні кошти латали дірки у вікнах і в дверях, а збільшити в 10 разів витрати бюджету на енергомодернізацію, і внаслідок цього люди будуть менше платити за комуналку. Другий напрямок використання цих коштів – інвестиції у збільшення видобутку власного газу, щоб ми не купували імпортний газ. Сьогодні Україна видобуває 22 мільярди кубів газу на рік. А може? Наша потреба орієнтовно 30 мільярдів кубів на рік, а видобувати можемо 60-70 мільярдів кубометрів газу. Тому отримані від Росії кошти треба інвестувати у видобуток газу, щоб більше не купувати ні російський, ні будь-який імпортний газ. І третє. Оскільки кошти переплачені українськими громадянами, і влада нам вішає лапшу на вуха, що знизили тарифи, але я не бачив ще ні однієї людини в країні, яка отримала меншу платіжку. Зате я отримую десятки повідомлень, коли люди показують, що суми в платіжках більші, ніж минулого опалювального сезону, зарахувати частину цих отриманих коштів у зниження платежів, вернути хоча б по 500 гривень людям, які переплатили за цей газ. Оце буде справедливо.